Рух великовантажних автомобілів Варварівським мостом заборонили. До Міжнародного дня книгодарування в обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Транспортна комісія міськради Миколаєва рекомендувала заборонити рух великовантажних автомобілів Варварівським мостом. Ситуацію прокоментували заступник міського голови Юрій Степанець та речник патрульної поліції Віталій Душко. У 2017 році, як тільки ми отримали висновок його непридатності до експлуатації або до обмеження експлуатації даного мосту, то ми виставили знаки обмеження 20 тонн. Знову ж повертаюся до того, що кожен повинен займатися своєю справою. У кожного є якісь повноваження, обов'язки і є права. На жаль, немає у міської влади прав перекрити повністю проїзди великих вантажів Варварівським мостом. Ми погодили схему дорожнього руху, встановили дорожні знаки, обмежили рух по даному мосту транспортних засобів до 20 тонн. Необхідно виставляти нормальний пункт контролю на в'їзді в місто Миколаїв з боку Одеси, контролювати, який транспорт заїжджає. Знову ж, наскільки я знаю, такого пункту там немає. Необхідно шукати площадку, її треба обладнати, бо для даних майданчиків теж є певні вимоги. Ставити високогабаритні контрольні пункти і перевіряти весь великогабаритний транспорт, який заходить в місто Миколаїв з боку Одеси. Все, що не відповідає понад 20 тонн, розвертати і нехай їдуть в об'їзд. Патрульна поліція зможе обмежити рух великовантажних транспортних засобів по цій ділянці виключно після того, як будуть прийняті до кінця всі нормативні акти і буде прийнято Укравтодором рішення про перекриття руху для таких транспортних засобів в цій ділянці. Тобто, щоб були встановлені відповідні знаки, були проінформовані, коли будуть проінформовані всі перевізники, включає міжнародних перевізників, тому що це дорога всеукраїнського значення, міжнародного значення. Коли все це буде, буде розроблена схема отводу транспорту, щоб патрульний, коли зупиняє великовантажний транспортний засіб, був в змозі направити його по об'їзду. То в такому разі так патрульна поліція буде це робити. А поки що законних підстав на це немає. В обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка книжкових знаків і некнижкових знахідок. В експозиції представлено 20 книжкових та більше 100 екземплярів некнижкових знахідок. У фонді цінних видань зберігаються понад 3 тисячі примірників книг та журналів, на сторінках яких містяться книжкові знаки, що вказують на належність видань історичним особам та навчальним закладам. Організатор заходу Тетяна Серебрикова розповіла про найцікавіші знахідки. Найбільш унікальний. Найбільш захоплюючою знахідкою є 15-копійчна монета, що була в ужитку за часів імператора Олександра II, 1873 року випуску. Знайшли ми її у видавництві 19 століття у 2003 році. Ще однією цікавою знахідкою є блакитна марка із зображенням імператора Миколи II. Це марка із серії, що випущена до 300-річного ювілею Дому Романових. Серед екземплярів – поштові листівки, марки, довідки, бібліотечні талони й картки, афіші та рекламні буклети. Дуже сподобалася виставка. Цікавим стало, як в різних книгах знаходили різні листочки, листівки та записки. Це дуже вразило мене. Я і не думала, що цим займаються і цікавляться бібліотекарі. Ви знаєте, я також люблю сушити красиві листочки та квіточки в старих книгах, коли ми готували гербарій. Ще зі школи мене це залишилось. Виставку підготовлено до Міжнародного дня дарування книг, який відбудеться 14 лютого та буде експонуватися у відділі до кінця місяця. Діана Лекперова, Алла Тріпадуш, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Тетяні Макушевій. Я ж бажаю вам гарного ранку. Зустрінемось о 8:00.